Борис Березовський живе у Великій Британії останні 9 років, та в Росії не можуть про нього забути. На думку автора скандального фільму «Березовський» Андрія Кондрашова, за олігархом досі тягнеться шлейф його злочинів. У документальному фільмі обвинувачення у причетності Березовського до смерті журналіста Влада Лістєва, вбивства утікача Олександра Литвиненка та загибелі грузинського бізнесмена Бадрі Патаркасишвілі. На думку автора фільму, скандальний олігарх відзначився мало не на всіх континентах світу. За кого русским теперь приходится оправдываться и кто на репутации России посадил пятно здесь, на противоположном конце планеты? Показ фільму «Викриття» завершився далеко за опівніч неділі по головному державному телеканалу «Росія». А вже вранці слідчі підняли усі справи, порівняли їх із журналістськими версіями. І ще до обіду генеральний прокурор Юрій Чайка доручив провести слідство за усіма згаданими фактами. Факты, изложенные в документальном фильме о Борисе Березовском, прошедшем на телеканале «Россия», безусловно, будут проверены следствием, и им будет дана соответствующая правовая оценка. Сам Березовський нову хвилю обвинувачень не коментує. Проте голова створеного ним Лондонського фонду громадянських свобод Олександр Гольфарб вважає, що фільм навмисно випустили на екрани одразу після завершення у Лондоні слухань по справі смерті Олександра Литвиненка. Березовський активно підтримував Литвиненка, а тепер з'ясувалося, що британська влада має докази причетності російської влади до цієї смерті. Поэтому они немножечко заволновались, потому что будет суд, и этот суд вынесет решение. Если оно будет не в пользу российского государства, то надо как-то отбиваться. Так что я думаю, что это некий упредительный удар. Та у фільмі йдеться, Литвиненка, який писав викривальні книги про Володимира Путіна, насправді вбив сам Березовський. Є і більш вражаючі закиди. Так, начебто олігарх хотів вбити і Юрія Лужкова, і Йосифа Кобзона. А у 2004 році олігарх планував порішити під Львовом кандидата у президенти Росії Юрія Рибкіна. Та українські спецслужби завадили. Після історії з Гангази нам не вистачало тільки ще смерті кандидата в російські президенти. Та це не єдиний український сюжет у обвинуваченнях проти Березовського. Він начебто планував підірвати виборчий штаб опозиційного кандидата Віктора Ющенка. В день другого туру голосування, щоб іще більше підняти рейтинги опозиції, яку Березовський тоді підтримував. Тому і послав двох виконавців у машині із 3 кілограмами пластиду. Заказчиком виступав некий антиквар по імені Дмитрій. Антиквар Дмитрій був близькою зв'язкою Георгія Шупи, зятя господина Бориса Березовського. Проте Олександр Гольфарб закликає не вірити усім цим версіям. Мовляв, занадто багато пунктів обвинувачення на адресу Бориса Березовського висунули провладні журналісти. Вони, звісно, конечно, немножко переборщили. Якщо б вони зробили чуть-чуть потоньше, то, може бути, в це хтось повірив. Але оскільки вони дійсно свалили в одну кучу все, что могли набрать, это выглядит всего лишь как освоение бюджета. Водночас усі фігуранти цих версій, як і сам Березовський, поки не дають коментарів. А опозиційні російські ЗМІ вказують на очевидне політичне замовлення викривальних фільмів, об'єктами яких вже не вперше стають недружні до Кремля політики. Юлія Куценко, ТВА.